Житель квартири номер 3, що на третьому поверсі, Костянтин Нікітін показує, як сушить стіни за допомогою електрообігрівачів. Каже, електропостачання налагодили приблизно 3 тижні тому, і з того часу він не вимикає прилади обігріву. До своєї квартири з дружиною не заселяються, оскільки не знають, коли висохне будинок. Не повернулися додому і жителі інших квартир, тож під'їзд зараз спорожніли, розповідає Костянтин. От скрили, бачите, тут обробував вже грибка, повністю зелене все було. Ось, зняли гіпсокартон, а під ним все зелене. Зараз трохи підсохло, а ось тут всюди грибок. Можна собі уявити, що там на стелі. А коли відкрили підлогу, там знизу все вологе. Викинули. І ламінат викинули. Сушимо квартиру кондиціонером та всім, чим можемо. Крім електрики, у будинку налагодили постачання газу та води, але люди не поспішають повертатися. Всі чекають, коли розпочнуть ремонт квартир, каже чоловік. Виділили гроші на проєкт. На тому засіданні. Гроші на створення проєкту ремонту квартир начебто виділили сесії міськради. Кажуть, що його затвердили і виставили на тендер. Шукають підрядника, тож ми поки не знаємо, яка компанія буде робити людям ремонт. Квартира родини Краснокутських на 2-му поверсі. Мати і син показують наслідки пожежі. Нагадаємо, 2 серпня у будинку сталася пожежа через порушення технології ремонту на даху. 34 квартири були пошкоджені вогнем і водою. Пластикова труба повністю згоріла. А за який кошт ви ремонтуєте зараз квартиру? Ні, за чого? Обіцяли. Пластикову трубу нам поміняли, от хто приходили. Пластикову трубу поміняли за рахунок міста. Трубу поставили і все. А стеля як? Заходьте, от тут теж все повністю. Заходьте. Тут на кухні все чорне, тхне. А тут шпалери відійшли, горіли сильно, вікна опалені, а ще й водою залили. Електропостачання у квартирі також не налагоджене, каже Сергій. Світ блимкає. Все блимкає. Світло мерехтить і замикає. Електрики приходили, кажуть, нехай висихає. І все. Сохне. Ну, от, хай висихає, і все. Скільки коштуватимуть ремонтні роботи у квартирах, стане відомо після створення проєкту та державної експертизи. Попередня вартість проєкту – близько 500 тисяч гривень, повідомив кореспондентам Суспільного депутат Запорізької міської ради Олексій Басов. Учитывая сроки, которые после этого предстоят. Враховуючи, що знадобиться певний час на проєктування та експертизу кожної квартири, я гадаю, що ремонт квартир ми розпочнемо не раніше кінця цього, початку наступного року. До кінця жовтня мають завершити реконструкцію зовнішньої частини будинку, сказав Олексій Басов. Безусловно, ми обязаны успіти до отопительного сезону. Безумовно, ми повинні встигнути з ремонтом будинку до початку опалювального сезону. Роботи йдуть із випередженням графіку. Єдине, ми до сьогодні не заплатили підряднику жодної копійки. Та частина грошей, яку виділили сьогодні на сесії, це другий транш. А загалом на всі ремонтні роботи заплановано 12,7 мільйона, як на формування даху, так і на проведення всієї інженерної мережі у будинку. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.